Привіт! Сьогодні будемо з вами готувати піцу. Для тіста нам потрібно 250 мл теплого молока, 2 чайні ложки сухих дріжджів, 2 столові ложки цукру, 1/2 кг борошна, 125 г масла та 1/2 чайної ложки солі. Готуємо опару. Для цього необхідно в 50 мл теплого молока добавити сіль, цукор, дріжджі та 1 столову ложку борошна. Перемішуємо. Накриваємо рушником та ставимо у тепле місце, щоб почали робити дріжджі. В опару додаємо молоко, розтоплене масло та борошно та замішуємо тісто. Тісто накриваємо рушником та ставимо у тепле місце, щоб підійшло. Для соуса нам потрібно майонез, кетчуп та гірчиця. Все перемішуємо. Для начинки нам необхідно перець, помідори, копчена ковбаса та твердий сир. Перець та помідори в мене з заморозки. Тісто ділимо на 2 частини та розкачуємо по розміру деко. Викладаємо на встелене пергаментом деко та змащуємо соусом. Зверху викладаємо ковбасу та овочі. Зверху натираємо сир та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!